Біля будинків, які розташовані поряд із дитячим садочком, у який влучила російська ракета, стоять приголомшені мешканці. Вони спостерігають за роботою екстрених служб. Звук сирени розбудив людей близько 5-ї ранку, розповідає Настя. Вона із сусідами під час тривоги вийшла на вулицю і бачила приліт. Пів-6-ї чула 3 вибухи, летіли ракети. Бачили там спалахи деякі, так що то все бачили. І уламки летіли на нас. Дуже потужні там машини, навіть підстрибували, можна так сказати. Російська ракета влучила в дитячий садок «Казка». У будівлі повибивало шибки. Всередині понищені меблі, іграшки та книги для малюків. А на місці майданчика, де гуляли малюки, утворилася велетенська вирва, із якої стирчить ракета. Ви, напевно, чуєте от такий запах ракетного палива. Фактично високоточна російська ракета, вона влучила в дитячий павільйон, який тут стояв ще 2 години тому назад. І є воронка 20 метрів в діаметрі, 9 метрів глибина, там ще є залишок цієї ракети. Ударною хвилею повибивало вікна і в сусідніх будинках. Це, за попередніми підрахунками, понад 100 помешкань. Роман чув кілька вибухів. Бачите, жодного вікна в будинку немає цілого, ні на першому, ні на другому поверсі. Тобто, ситуація яка? Зараз приводимо це все в порядок. Головне, що погода ще дозволяє. А далі головне, що самі живі, здорові, що не пострадали. Звичайно, діти перелякались, тому що було гучно і страшно. Бо навіть де-не-де повиривало двері з цими завісами. Найбільше постраждала багатоповерхівка навпроти садка. Там спалахнув дах. Знищено близько 70 квартир. Людей відразу евакуювали. Вранці за медичною допомогою звернулося 4 мешканців. Всіх людей, звичайно, ми розселимо, надамо можливість для тимчасового проживання і будемо приступати до відновлювальних робіт. Кошти виділяємо, вікна міняємо. Внаслідок ракетної атаки пошкоджені також приватні будинки у Ставчанах та Суховолі. Масштаби ще встановлюються. Попередньо загиблих немає. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».